90 років життя і понад 70 років боротьби за права кримських татар. У неділю у Білогірську не стало активістки кримсько-татарського національного руху Нурії Беязової. Нурія Апте народилася у Бахчисараї у 1928 році. У травні 44-го, у 16-річному віці, її з родиною депортували з Криму в Узбекистан. Там вона одразу долучилася до національного руху кримських татар. Тільки через 45 років жінці вдалося повернутися на батьківщину в Крим. Навесні цього року вона видала автобіографічну книгу «Відображення». Сміливою, розумною та виваженою запам'ятав Нурію Беязову її однодумець і друг, активіст кримсько-татарського національного руху Абдурашид Джапаров. Она все свое время отдавала национальному движению. Она делала все. Она и писала, она и публиковала, она выступала на митингах. То есть она была не последним человеком, далеко не последним человеком. У нее была позиция определенная и достаточно смело высказывала свои какие-то мысли. Поэтому вклад был огромный ее.